Так. Є. Є. Так. Так. Хоп. Є. Молодець. Є. Так. Хоп. Не кланяйся, грібно стоять. Вот так. Ручки ногой догнав. Ручки ногой догнав. Давай. Є. Є. Перестрибочка. Перестрибочка. Є. Так. Є. І нога. Зразу же. Ще. Так. Нога, ліву нога доганяє. Так. Є. Так. Скоріше, скоріше, скоріше. Ще, давай. Хорошо, ще. Так. Так. Є. Так. Скоріше, скоріше. Скоріше, ручками, ручки. Так, ножка. Давай, так. Так, ще. Ще. Є. Ще. Стоп.